Вітаю на Суспільному. На ЮА Поділля – тема дня. Мене звати Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Від учора дозволено відвідувати кінотеатри. Як підготувались кінотеатри до відновлення показу фільмів та чи пішли містяни у кіно, дізнавалася наша колега Анастасія Збродова. Хмельницький кінотеатр «Планета» прийшов перший глядач після відкриття Олександр Шинкарук. Чоловік придбав квиток на мультфільм, каже, на сеанс піде з донькою. Вже 3 місяці кінотеатри не працюють, і ми вже дуже заскучали. Я навіть раніше прийшов, думав, що всі підуть в кінотеатр, а я, оказується, перший, щоб зарані взяти, щоб були білети, бо там вже 50%. Фоє приміщення кінотеатру відвідувачі мають бути в захисних масках та дотримуватися соціальної дистанції 1,5 метри. Для чого є спеціальні розмітки, розповідає заступниця директора з кінопоказу кінотеатру «Планета» Лідія Савчук. Людина підходить до каси, вона купує, людина може купити квиточок як і онлайн, так і в касі. Людина підходить до каси. Касир у нас забезпечений усіма засобами захисту. Тобто це є маска, це є антисептик. Людина може скористатися антисептиком так само. Жінка додає, в залі, де показують фільм, можна знаходитись без маски. Людина може зняти маску для прийому їжі, тобто для випити води, наприклад, або з'їсти попкорн. Потім так само людина має вдягнути масці. В холі має знаходитись тільки масть людина. Сидіти в глядацькій залі відвідувачі можуть через 2 крісла, додає Лідія Савчук. Може сісти на перше місце, наприклад, собі присісти, дивитися кіно. А якщо прийшла сім'я, вони можуть сидіти поруч, але між ними, між дистанція має бути 1,5 метра між сім'єю. Якщо прийшов один відвідувач, він сідає, наприклад, на перше крісло, потім 2 вільних, 4 крісло. Через карантин кінотеатр не працював 3 місяці. За цей час втратили 800 тисяч гривень прибутку, розповідає директор закладу Андрій Олесь. Та каже, за цей час вдалося зробити ремонт. Ми зробили багато для того, щоб нашим відвідувачам тут створити комфортні умови перебування. Ми відремонтували туалети, ми відремонтували хол, стелі, провели капітальне прибирання наших приміщень, зрительних залів, також службових приміщень. В Хмельницькому муніципальному кінотеатрі імені Тараса Шевченка сьогодні показу фільмів не було, розповідає виконуюча обов'язки директора закладу Марина Олійник. Та, за її словами, глядачі придбали 4 квитки на завтра. Перший сеанс мав бути на 11-ту годину, але, мабуть, люди ще не в курсі, ще не звикли, що кінотеатр вже війшов в силу. Сеанси в нас дитячі в основному, щоб дітки на канікулах трошки порозважалися, і 2 фільми в кінці. Жінка додає, глядацька зала вміщує 465 осіб. Під час карантину дозволено заповнити 50% місць. У нас 50% заповненості залу, і все, що треба від відвідувачів, це дотримуватись санітарно-епідеміологічних умов, індивідуальний захист, маски, можна рукавички, якщо дуже бояться люди, і, звичайно, дотримуватись відстані. Марина Олійник каже, сеанси розпочинаються з 11-ї години мультфільмом. Останню стрічку демонструють о 18:40. Всього на Хмельниччині функціонують 9 державних кінотеатрів. Вони усі можуть працювати. Про це сказала директорка департаменту інформаційної діяльності та культури Інна Михайлова. Як вплинула вимушена перерва на роботу кінотеатрів? Чи потрібна їй підтримка? Та як зробити так, аби глядачі не втратили цікавість до кіно? Поговоримо з Мариною Олійник, виконувачкою обов'язків директора Хмельницького муніципального кінотеатру імені Тараса Шевченка. Мої вітання, пані Марино. Пані Марино, глядачів побільшало? Від учора. Вчора було 4 квитки куплено, сьогодні як? Сьогодні якраз цих 4 людей прийшло. Вони з захопленням дивляться нашу комедію «Мій шпигун». І... Це дорослі? Так, це дорослі. І 2 дорослих, 2 діток прийшло. Я думаю, що їм сьогодні сподобалось. Надіюся на те, що вони прийдуть знову. І не самі, з більшої кількістю людей. А на наступні дні ви вже купували квитки? На наступні дні купують, але зараз трошки рідше. А тому, що... є так. Можливість онлайн через інтернет купити квиток? Через інтернет купити в основ... ну, не можна, але по телефону можна замовити. Ми замовляємо, залишаємо і бронюємо, і вони можуть прийти його забрати просто. Яка вартість квитків, власне, чи змінилася вона порівняно з березнем, коли працювали ви ще в звичному режимі? Не змінилася, так само. Така сама залишилась вона. Так.
Пан Андрій Олесь, директор кінотеатру «Планета», сказав, що поки тривав карантин, вони робили ремонти. Що ви робили під час карантину? Ми також робили ремонти, ми перефарбували фоє середнє, там де зал очікування перед сеансами. Воно колись було пекельно-рожеве, зараз воно приємне для ока, воно таке молочне. Також підбілили стелі, вони були в жахливому стані, бо колись була погана покрівля, після заміни її стало краще, але тим не менше плями залишилися, тепер вона біла, приємно подивитись. Ми проводили конкурс дитячого малюнку. І головним призом цього конкурсу було те, що переможець має право нанести свій малюнок на стіну кінотеатру. Ось у нас якраз з'явився такий малюнок на колонах, і на стіні це така буде своєрідна фотозона. І скільки там малюнків таких? Там три малюнки, один як на фотозону і два як майбутній вхід в музей кіно. Туди до вас можна прийти, подивитися на там це, чи це для цього треба придбати квиток? Не треба, просто можна прийти і сфотографуватися, так? Ви не працювали, як і всі кінотеатри. Яких збитків зазнав ваш заклад? В цифри я вдаватися не буду. Але збитки є? Збитки є однозначно, тому що я приходила на роботу, я використовувала електроенергію і воду, і це все треба було платити. А так як доходу було нуль, то трошки збиток був. А підтримує це власність нашої громади? Чи міська рада підтримує вас фінансово? Ну, якщо подавати запити, то, звичайно, вона підтримує, але так як ми відновили свою роботу, там у нас пішов дохід ще від оренди, у нас є такі приміщення, які здаються. Тобто це ваше приміщення, і ви його ще можете здавати в оренду? Так. А не було розпорядження відтермінувати орендну плату чи відмінити її геть? Було розпорядження, орендарі не мали права працювати, тому що там є і кав'ярні, і буфети не повинні були працювати, тому вони були закриті і якось було б нелогічно, щоб вони платили за приміщення, коли їх там немає. А хто робив ремонт? Це співробітники ваші, так? Робили ремонт, чесно вам скажу, за власний рахунок, і співробітники періодично приходили, допомагали. Тобто вони були у відпустці? Вони були в режимі простою. А, так, це оформлялися. В них була тимчасова відпустка, коли саме такий спалах був коронавірусу. Потім через деякий час ми перевели підприємство в простій, і люди отримували певну плату за цей період, і приходили, допомагали робити цей ремонт власноруч, тобто ми не витрачали кошти на робітників, на матеріали, все своїми силами. Ну, все-таки якісь кошти вони отримували під час карантину. Андрій Олесь повідомив нам, що працівники кінотеатру «Планета» заробітну плату не отримували взагалі, але доки кінотеатр не працював через карантинні обмеження, ремонтували його. Послухаємо його коментар. Колектив 3 місяці не отримував заробітної платні, обласна рада ніяк нам не допомогла, ніякого фінансування. І все це, що ми зараз зробили, все це ми зробили за ті залишки власних коштів, а також за власні кошти наших співробітників. Люди з розумінням відносяться до тих подій, що у нас пов'язані з цим коронавірусом. І ми раніше всіх ушли на той карантин, вже з 16 березня ми не працювали. І ось тільки 2 липня ми відкриваємося. Ми розуміємо, що нам нема де шукати допомоги. Тому і власними силами, за власний кошт, за якісь крохи, що у нас є надходження з орендаторів, ми за рахунок цього і робили цей ремонт. Карантинні обмеження послабилися. Кінотеатрам дозволено проводити сеанси, кіносеанси. Ви будете отримувати якісь кошти. На що їх вистачить?
Як гадаєте, за придбані квитки? Поки що цих коштів вистачить тільки на зарплату працівникам, яка відновилася в повному обсязі, тому, але будемо чекати. Взагалі літо – це не дуже прибутковий сезон. Сезон такий, так. Коли… То особливо розраховувати на великі прибутки ми не будемо, але… Ну, літо – неприбутковий сезон, якщо говорити про сеанси в самому кінотеатрі. А якщо говорити про кіно «Просто небо», у нас у червні почали показувати в молодіжному парку кіно. І почали з, от, на, до речі, на сторінці кінотеатру імені Шевченка була така, такий пост: «На радість кіноманам, продовжує роботу кінопарк, він буде працювати все літо, прямісінько молодіжному парку, міський пляж. Цього разу на вас чекає фільм «Позивний Бандерас». Показували, і буквально от, це вже після… першого кіно перший було. Показ був Захар Беркут. Захар Беркут, там дощ, здається, пішов. Ми показували тоді його близько 40 хвилин. Ага. І вже, коли вже почалася добра злива з громом і з блискавками, мусили згортатися швидко. Гроза завадила. Коли почався дощ, то люди не зібрались і не пішли, вони достали парасольки і дивилися далі. Я бачила в інтернеті фото, під парасольками сиділи. Другий сеанс був, друге кіно «Позивний Бандерас». Там все вдалося, дощ не завадив. Слава Богу, все вдалося. Додивилися до кінця, правда, дуже неоднозначні були відгуки, і з різних сторін люди подивилися. Дуже вразила мене маленька дівчинка, яка підійшла в кінці і сказала: «Ви, мабуть, більше таке сумне кіно не вмикайте, бо моя мама дуже плакала». Так сприйняли емоційно. Сьогодні розмістили оголошення, де показуватимуть «Скажене весілля» в парку. Так, це буде. Буде. Да? Буде. Я надіюсь, що якщо не буде дощу, то покажемо знову. От розкажіть, кому прийшла така ідея показувати це? Чи дійсно буде ціле літо це, ці кіносеанси «Просто неба»? Ну, в нас є дуже креативний начальник управління культури і мистецтва Артем Ромасюков. Це була його, як на мене, геніальна ідея, бо люди засумували за такими якимись подіями. Крім того, фільми «Просто небо», кіно «Просто небо» ж дозволено показувати, і вони хоч як-небудь вийдуть з цього такого стресу, знаєте. То, ну, по суті, ми всі його підтримали і втілили в життя. Звідки брали це ваші стрічки, на якихось носіях, як то все організовано, розкажіть. Трошки складновато, чесно кажучи, це організовувати, тому що на кожен фільм треба офіційний дозвіл, і він або в Держкіно знаходиться, або в букерів, або в дистриб'юторів, або до продюсера вже треба з… А це кошти? Це деколи є один фільм, за який ми заплатили, але всі інші нам дають безкоштовно. Ці фільми ви безкоштовно показували. А які там умови? Чи просто так люди приходять і дивляться, чи, можливо, ви плануєте організувати більш якісь зручні умови для перегляду? Ну, перегляд і так безкоштовний. Вхід вільний для людей. Це просто для їхнього розслаблення, задоволення. Тобто і… там заробітку там не буде, не повинно бути. А крім того… сумного відгуку, що мама плакала, взагалі ще є відгуки якісь? Є відгуки і позитивні, і негативні, не знаю, які можна сказати. Да. А скільки людей загалом там от приходить на перегляд? Взагалі десь більше 200 людей. Дивлячись, який от фільм. На Захар Беркута дуже багато людей прийшло, але шкода, що дощ завадив. На «Позивний Бандерас» прийшло, здається, і 300, але, ну, комусь подобалось, комусь ні, тому що там воєнні події і важкувато дивитись, не всі можуть сприйняти. Крім того, з дітками приходили, то, але, ну, 200 людей було. Повернімося до кінотеатру. Скажіть про репертуар. От ви сказали, що взяти десь стрічку – це не так просто. Чому не просто? Якщо це стосується кінотеатру, це не так складно.
А, тобто це простіше? Це набагато простіше. Ми просто заключаємо договір, і так, як і всіх кінотеатрах. 50 на 50 від... Ми платимо роялті. 50%. От ми продали два квиточка, наприклад. За один квиточок повертаємо дистриб'ютору, а один кошти залишаємо собі. Ну, це так в всіх кінотеатрах. Колись у темі дня Андрій Олесь про це розказував, що рівно половина. А що плануєте показувати найближчим часом? Беремо ставку на мультики, тому що треба розважати дітей. Діти на канікулах подивляться. Вони мучаться, їм треба десь подіти, трошки батькам легше буде. Ну і такі як бестселери, то вони всі перенеслися, всі ближче до осені, тому що, я ж кажу, літо не прибутковий сезон, і дистриб'ютори це врахували, вони перенесли такі популярні фільми. Туди більше, ближче до осені. А лишилися мультики і повтор. Є мультики, є такі фільми, допустимо, як «Бладшот». Його також очікували багато людей. Просто, що він вийшов в світі раніше. Тобто є піратки. Люди вже в інтернеті його бачили. То його тому вже і випустили зараз. А якщо говорити, це муніципальний, власне, кінотеатр імені Шевченка. А якщо порівнювати з комерційними кінотеатрами, які у нас мережами, які у нас є, наскільки велику конкуренцію вони складають вам? Ну, все залежить від комфорту. В них трошки комфортніше, ну не трошки, в них набагато комфортніше, в них кращі приміщення, кращі крісла. То тільки через це. Ми стараємося зараз трошки виправляти цю ситуацію. Ми зробили там в себе в залі VIP-зону. У нас є 50 місць, де можна себе відчути королем, дивитися фільм в насолоді. Крім того, там апаратура поміняна, вона сучасна. І звук, відео, зображення – це все на найвищому рівні. Залишилось тільки поміняти сам. Тобто проектор у вас сучасний, так. Про який Андрій Олесь якось говорив, що він коштує... Такі 2,5 навіть мільйони гривень. Дуже вільні гроші, так. Я не хотіла це слово говорити, але хотілося таке сказати. Це дійсно багато, і крісла дорогі, і звук. Це у вас все є? Та, ну, ми, до речі, дбали за цим апаратом нашим. Цілий карантин приходив один працівник-оператор, і він прогрівав його. І тим не менше він залишився в гарному стані, в робочому. І так, а на рахунок крісел ми ж продовжуємо замінювати, щоб абсолютно весь зал був комфортний. От у вас були до початку карантину були плани. Ви зробили там ремонт певний. Що ви зробили, що ви планували і що від тих планів залишилося? Ну, чи плани залишилися? Ставка робилася на школи. У нас були організовані школи на фільми, на українські фільми, на повчальні фільми, на історичні фільми. І, відповідно, від шкіл це ж велика маса дітей. Тобто від них і мав бути заробіток. Але карантин, мабуть, добре, що був, бо якби не він, то ми ремонт би і не розробили. Тобто для цього потрібно було якусь перерву зробити в демонстрації фільмів, ну, власне, як і в кінотеатрі «Планета». Так, використали на повну час. Так. А ви сказали за школи, за дітей. І дійсно у вас у планах було показувати такі дитячі, просвітницькі якісь фільми. А те, що діти були на дистанційному навчанні, чи не плануєте ви якісь зараз, щоб надолужити по те, що було втрачено, полегшити дітям засвоєння матеріалів, чи не плануєте якісь такі навчальні фільми демонструвати? Я думаю, що можна це включити в показ в молодіжному парку, взяти ці фільми, якщо нам дадуть дозвіл на них, то... Навіть оце літом, так? Так. Я думаю, це супер ідея, якщо дійсно буде дозвіл, то я би дуже хотіла показати їх. Тим більше, що там можна легко дотримуватися соціальної дистанції. Та, по-перше, по-друге, безкоштовно. І, як би сказати, і корисне, і приємне. Про кінотеатр Хмельницького ми поговорили. А про те, де в області кінотеатри поки не можуть відчинити двері для глядачів, розповів перший заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації Роман Примуш.
На даний час кінотеатри в країні дозволені постановою. В нас діє обмеження зараз по роботі кінотеатрів, як і всіх культурних і розважальних закладів, лише Старокостянтинів місто район, Красилів район, Дунаївці район і Білогір'я район. Оце ті райони, де діє зараз обмеження, і там не можуть працювати кінотеатри, коли культури в цілому розважальні заклади. Всі інших районах обмежень зараз немає, але з дотриманням карантинних вимог, передбачення постанови головного санітарного лікаря. Сьогодні на брифінгу голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет повідомив, що Хмельниччина повернулася до так званої зеленої зони. Тобто в області можливе послаблення певних карантинних вимог. Будемо сподіватися, що надалі не буде приводів для посилення карантинних обмежень і кінотеатри будуть працювати по всій області без обмежень. Пані Марино, що би ви на завершення сказали нашим хмельничанам? Я б хотіла, щоб у всіх все добре нарешті стало. Щоб вони подумали про себе, про свою душу, про майбутнє, щоб вони запланували собі те, що вони хочуть зробити. Тому що дуже багато часу минуло просто так. Але тим не менше це і не просто так, тому що час був даний на якісь роздуми. І, користуючись моментом, я хочу запросити людей завтра розслабитись на молодіжному парку під фільм. І в понеділок також, коли буде Купала, також ми будемо показувати фільм «21-20» «Пекельну хоругу». Це історичний, козацький. Думаю, з нього також можна зробити багато висновків для свого життя. І зовсім на завершення, чи залишилась цікавість у наших хмельничан до кіномистецтва, до кіно? Звичайно, залишились. Люди черпають з фільмів. Кожну фразу можна використатись. Фільми розривають на цитати. Вони допомагають житті і допомагають в усвідомленні якогось. А що ви хочете дивляться? Українське кіно чи закордонне? На жаль, закордонне. На жаль. Але український кінематограф випускає дуже цікаві фільми. Цього року дуже обмежили фінансування. Обмежили, страшне. І у нас буде в прокаті фільм «Толока». Це історичний фільм. Я сподіваюся, що люди на нього підуть, бо там є про що подумати. Там абсолютно вся історія України. Там треба посидіти і подумати. А коли цей фільм був знятий? Він був ще до цих всіх. Ще його дуже довго робили. Його дуже добре довго сценаристи планували, проєктували, і завжди не вистачало то фінансування, то сил, то натхнення, то я не знаю. І тільки от в 20-му році хотіли його випустити, і знову не вийшов. Ну, сподіваємося, що він на осінь буде. Він на осінь. А наша влітку. Міська рада обіцяє вам допомогти хоч в чомусь. Поки що в них в самих не дуже простий період. В них також фінансування на такому рівні, мені совість не дозволить їх щось просити. Але, звичайно, коли дуже буде потрібно, я думаю, вони допоможуть. Без питань. Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Дякую вам, пані Марино, за участь у програмі. Бажаю вам усім гарних вихідних. Кінотеатри тепер ще можна піти, можна просто прогулятись. Але бережіть себе. Карантин продовжується. Дякую, що дивитесь Суспільне. До зустрічі у темі дня.